да, це Так. нам Після першого сеансу, коли ми зробили сеанс, мені напевно, що майже за рік перше перестала боліти спина, а спина перестала боліти знизу, там, де копчик. Я встати не могла нормально з стільчика, настільки було боляче. І я так після сеансу розмовляємо з я встаю з стільчика, вона каже, а я така кажу, слухай, а не болить? Такі болі були, що то було просто. Все було дуже чудово. цікаво. Так. А тепер головне цей досвід закріпляти новим мозком. Тобто позитивні афірмації, те, що ми говоримо, формує нашу реальність. Тому що для того, щоб розірвати контракти, ми працюємо в ефірному просторі з нашими духовними тілами, так? Так. Туди, де не можемо просто так собі зайти. Тобто тут потрібен тільки телепатичний дар. І я дуже вдячна Всесвіту, що він мені таку можливість і таку відповідальність дав. Допомагати людям звільняти їхню душу. Тому що, звичайна візуалізація тут не допомагає, а навпаки дуже шкодить. Коли людина візуалізує сама свої майбутні успіхи або ще щось, це дуже потужний засіб візуалізації, але він не допомагає розірвати ті контракти, які сховані за магією тих наших підсвідомих програм, патернів і так далі, тих петель часових, петель наших неусвідомлених програм і так далі, і так далі. Тобто це як половина справи, ні, 30% справи. І ще залишається 70%. Тобто це є робота переносити наше нове, так, наш новий стан, нове усвідомлення, що все відбулося, інтегрувати це в життя. І тут вже, як то кажеться, розгуляйся простір, тут і постановка цілей, так? І контроль за своїм мисленням, за своїми словами, і дихальні вправи, які допомагають звільнити тіло від психоемоційних блоків і так далі. Тобто тільки в комплексі, якщо працювати, то ми отримуємо якраз оцю цілісність. Ірина, з чим сьогодні будемо працювати? З батьками. Вже ми відпрацювали те, що мене найбільше так турбувало на той момент. Суди і інші люди. А зараз будемо працювати з батьками. Так, тоді одразу ім'я. Батько Василь, мама Марія. Так. І що хочеш сьогодні? Що хочу сьогодні? Хочу розірвати ті контракти, прицепки, і хочу забрати всі прив'язки до якихось ситуацій, які були. Хочу відмінити програму роду. Не знаю, що вони там, що було, але мушу то змінити, бо воно не так, як треба. От, ну, треба чистити. Там багато. Так. Давай по аспектам. Якісь такі випадки, які найбільше тобі турбують, якось визивають емоції найбільше. Віка, ми проробляємо ще ті яйця, чи ми вже їх можемо не... Ну, звичайно, як це можемо? Ні, дивися, на минулому сеансі сеанс відбувся наполовину. Так. Чому? Тому що я побачила, що у твоєму енергопросторі є миска з яйцями. Так. Так? Тобто після сеансу, як закінчився наш сеанс, ти пішла, як то кажеться, додому працювати, опрацьовувати цю ситуацію, і ти згадала, що в дитинстві була історія з тими яйцями. Так. Чому це важливо? Тому що саме ось там був цей затик. Саме там був початок ось цього твого якогось патерну, поведінки, потім якихось подій. Тобто там запустився ось цей маховик неправильних подій у твоєму житті. Бо там що відбулося? Там тебе подавили, твою волю, там
ти відчула зраду від своїх батьків, але це якраз і я хочу зараз вже ж похвастатися, так? Тобто наголосити, наскільки це важливо дійсно бути телепатом, працювати з телепатом, тому що, власне, тільки телепатичне зчитування дає можливість побачити ті енергетичні блоки, ті події, які стали причиною сьогоднішніх негативних дій, сьогоднішніх якихось подій негативних, так? Тому там треба сьогодні зайти, знайти той контракт, розірвати його. Можливо, на цьому будуть ще якісь події проглядатися, так? Але там зачіпка є, там був той підсвідомий контракт. Тому це обов'язково сьогодні треба розібрати. Добре, тоді починаємо. Аспект перший. На Пасху ми завжди збиралися в бабусі, вся сім'я. І бабуся завжди багато дуже красила цих яєць. Таке велике сито. Ми приїхали, і коли всі дорослі вийшли на вулицю, ми з моєю двоюрідною сестрою Світланою, ці всі яйця перебили. Коли бабуся то все побачила, почався там крик, і дядя мій, Гриша, сказав, перебили, значить мусите то все з'їсти. Ми почали ті яйця їсти, сестру почало рвати, вони її забрали, а я ті яйця запихала до останнього. Воно не лізе, я пихаю, їла так, як треба. Була така злість і така образа на батьків і на дорослих, що вони мене не зупинили. Тобто вони дозволили, вони бачать, що мені вже погано, що я вже не можу, але ніхто нічого не сказав. Хочу забрати прив'язку до цієї ситуації. Батько Василь, він у нас був аб'юзер, він у нас був алкоголік, він у нас гуляв, так що просто. Хочу забрати образи, злість, ненависть, нелюбов, прокляття, які він просто на кожному кроці сипалися на нас. В 7 років ми жили і зимою, прийшла до нас така тьотя Галя. І я затрималася на вулиці. Ну, ми, як діти, всі грали там сніжки, будували якісь там сніговики туди-сюди. І вони сиділи на кухні, тьотя Галя сказала, що я не можу так пізно приходити додому, хоча мені ніхто ніколи не забороняв. І тато вирішив, що треба мене навчити. Взяв ременя і відлупцював мене, я не знаю, на чорну нитку. І було стільки образи, було стільки злості, було стільки сліз, але було це від того, що я не розуміла, за що. Хочу забрати прив'язку до цієї ситуації також. Ірина, перепрошую, ти вже декілька разів кажеш, що забрати образи, забрати злість. Куди забрати? Воно тобі потрібно? Ні. Тоді що ми робимо з цими образами і злістю твоєю? Забираємо або все ж таки що робимо? Ну, напевно, що забираємо, просто щоб... Куди ти його хочеш забрати? До себе? Воно тобі потрібно? Ні, десь туди, кудись. Може просто прибрати все це? Прибрати, так. Давай, прибираємо все це, відміняємо все це. Відміняємо. Да? Тобто, ти якщо хочеш, відміняєш, прибираєш повністю. Забрати собі, я думаю, що ні, це не собі потрібно. я вже точно не хочу, я вже це пережила, воно вже мені ніяк не потрібно. Тоді прибираєш, так? Коли я ходила вагітна, батько прийшов п'яний, такий п'яний, що просто, і щось там зачепився, щось то не то, і то не так, і кинув мене до стіни. Я розвернулася, роздерла йому лице, і почалося, щоб ти здохла, щоб тобі твоя дитина, яка народиться, повиймала очі, і ненормативну лексику я тут не буду приводити, бо там просто хочу очистити мій простір від цих прокльонів, коли я ходила вагітна, щоб це не було ефекту не на мене, не на мою дитину. Хочу це все прибрати.
Інший аспект, ми робили ремонт вдома на кухні, і колись батько поставив там таку дерев'яну панель. Ну, то вже роками, то вже, я не знаю, ну, ми її забрали, ту панель, і він приходить додому і говорить мені, що яке ти мала право, це я робив своїми руками, щоб тобі з тих дощок зробили паркан на твоїй могилі. Хочу прибрати цю прив'язку також до цієї ситуації і забрати підключку до мого батька. Хочу очистити мій простір від цього. Мама Марія, дуже хороша жінка, дуже, скажімо так, ну, скажімо так, вона нас тягнула. Все, що ми мали, то все від мами. Але при цьому всьому вона дозволила собі стати, як сказати, жертвою аб'юзера. Так як він її бив, так як він над нею знущався, такого не могло бути взагалі. Хочу забрати ту злість і ті приниження, які він мамі давав. І те, що ми з братом то все переживали, і що вона не змогла піти, і відмовитися від всіх родових програм, які вони зробили, батьки мої, і почистити програму роду. Чоловік, Саша, не приймає мене таку, як я є, і весь час хоче мене підстроїти під себе. Коли я ходила вагітна, в нього це визивало таке відчуття отвращення, я не знаю, як перевести, що я поправилась, що я товста. У нього просто це було на лиці написано, його просто аж вивертало від того. На сьогоднішній день це у нас все продовжується, я завжди товста, я завжди багато їм, я завжди все роблю не так. Ну, це хочу забрати цю прив'язку до мого чоловіка, до цієї ситуації і змінити матрицю відношень, наших відношень. Дочка Аня, їй було 3 роки. Я хотіла збудувати нові відношення з другою людиною і, можливо, не давала їй стільки уваги і стільки любові, скільки я мала їй дати на той момент. Хочу забрати підключку між нами і хочу почистити цю ситуацію, щоб у нас дуже гарні відносини, але хочу просто це забрати, цю Іра, ситуацію. забрати чи прибрати? Прибрати цю ситуацію. Так, тепер хочу розторгнути всі прив'язки програми, які виникали при гаданнях на картах, книзі перемін і на гадання на християнські свята. Перший раз ми гадали з моєю бабушкою Надією. Це на Різдвяні свята. Ми з двоюрідними сестрами приїжджали туди до бабусі, ліпили вареники, закликали собаку, яка собака перший вареник вхопить, та перша заміж піде, кидали чобіт за ворота. В 8 класі бабуся розповіла, як ставиться ця тарілка під подушку біля ліжка, робиться цей міст з калинових цих гілочок. І хто присниться, що там переводить, ну, не знаю, що снилося, не пам'ятаю, але робила. А в 6 класі моя класна керівничка Люба збирала нас всім класом, і ми теж гадали ті самі вареники, записки писали з бажаннями, вішали на миску, пускали цей кораблик з свічкою. В цьому ж році батько приніс цю книгу перемін, і ми з моєю коліжанкою Іною теж гадали, ці монетки кидали і там щось читали. Що читали, ніхто не знав, бо там трошки так складно було написано. Також Люба нам гадала на картах, це ми вже проходили. В 10-11 класі, в 7 класу, тож
цей. І ми з мамою їздили, така була жінка Алла, вона також гадала на яйцях, виливала на картах, виливала на віск і викачувала яйцями. Хочу прибрати всі ці прив'язки. Хочу розторгнути контракт з церквою і релігійним егрегором, вернути собі свою енергію. Мене хрестили в 16 років, а хрестили тільки із-за того, що в мене почалися проблеми зі здоров'ям по гінекології, і я багато часу проводила по лікарнях, переливали кров, гормони і там таке от все. Але я коли тільки приходила додому, переступала поріг, кровотеча знову відкривалася. Тому вони мене возили по цих всіх бабках, похрестили, і хочу прибрати всі прив'язки і підключки до всіх дітей, яких я хрестила, і повернути собі свою енергію. Хочу прибрати контракти, прив'язки, підключки, імпланти з тим, що я ходила по знахарям. В 2011 році в мене почало випадати волосся. Я звернулася до лікарів, приймала всю медицину, робили все, нічого не допомагало. Вони говорили, що в мене все нормально, не могли нічого зробити. І я почала ходити по знахарях, ніхто не брався мене взяти, тільки сказали, що я маю знайти бабусю, яка живе коло лісу, десь там далеко. Ми знайшли таку бабусю, її звали Оля. І я коли туди приїхала, вона мене почала виливати на віск. Перше, що вилилося з воску, це був чорт з рогами, з крючкуватим носом, бородавка на носі. Вона цей віск спалила зразу. Потім ми ще до неї їздили, я до неї їздила багато разів. Вона весь час виливала, весь час то хрести, то могили, то петлі, ну, все, що хочеш, тільки не то, що треба. Але вона то все потім забрала, і волосся почало рости після неї. От. Останній раз, що я робила, це 4 місяці назад Мара також викачувала на яйця. Хочу прибрати прив'язку з моєю донькою, яка родилася недоношена і не вижила. Я вважаю, що це, напевно, що моя провина, бо я не дуже, на той момент я не дуже хотіла дитину. Хочу прибрати контракт з Сергієм, з яким ми питалися будувати якісь відношення. Але я розуміла, що то, можливо, не та людина, яка мені потрібна. Я завагітніла, і я йому сказала, і він мені просто дав гроші, і я зробила аборт. І після цього ми ще продовжували наше відношення, але потім в якийсь момент то все розійшлося, і я ще якось хотіла то все наладити, але він не йшов ні на які ці, і ми просто розійшлися. Хочу прибрати прив'язку до цієї ситуації. Хочу знайти причину і прибрати ту прив'язку чи ситуацію, я не знаю, чому при стабільному доході в мене гроші просто не тримаються хати. Якщо тільки десь якась зібралася сума грошей, щось завжди стається, починаючи від машини і закінчуючи зміною житла. І ще хочу розібратися, чому я завжди, коли є якісь там мітинги чи що, і щось там люди говорять, я завжди сиджу і малюю ці трикутники. Нічого не малюю, тільки трикутники. Цю ситуацію з Ігорем знов читати? Якщо вона тебе турбує, то так. Вона буде мене турбувати, бо Ігор не дає спокою на сьогоднішній день ще з цією ситуацією. Весь час якісь є моменти, що я йому потрібна. Він навіть сьогодні, перед тим, як я до вас їхала, він мені телефонував, що треба треба зробити так. Тому так, в минулому році я втратила роботу тільки із-за того, що Ігор і його партнерша Шані, Ігор мав від'єднатися від її основної фірми. І
на протязі 2 років, що я працювала з ними, вони мені зробили такий файл, і я там мала моніторити, хто скільки годин працює. І коли мені її бухгалтер прислала її файл, що робить бухгалтер, я знайшла там такі на 500 тисяч, що вони вкрали в нього гроші. Я відіслала цей файл бухгалтеру, Ігорю і Шані. Шані позвонила на мене, почала вирискати так, що просто страшно. І після цього вона вирішила, що треба закрити Ігоря фірму і його забрати. Вони мене звільнили з роботи. Зараз йде судовий позов, вони там розбираються, і я там чомусь іду головним свідком. Хочу забрати цю прив'язку, не знаю, там зацепки, прибрати то все, щоб вони від мене відцепилися, щоб хай вони працюють, все в них буде добре. Я хочу, щоб в мене все було добре, і хочу працювати без них. І ще таке в мене є, що мені завжди сниться один і той самий сон. Я переходжу річку. Це місце ми жили там до 1986 року. Річка така брудна завжди, і міст завжди розвалений. І завжди сниться, що я маю перейти ту річку. Якщо я її переходжу, то в мене ніби так складається все більш-менш нормально. Якщо я її не перейшла, зразу якісь складаються ситуації, зразу все йде не туди, куди треба. Ну все. Так. Іра, щось я себе чую. Підкажи, головна ціль цього сеансу, от що хочеш, щоб стало по-іншому? Стало по-іншому. Напевно, що хочу прибрати ці всі прив'язки, ці всі контракти, щоб у мене життя якось наладилось так, як воно має бути, щоб воно було цілісне, щоб без мене не тягнули ту енергію. Щось дуже забагато всього. Дуже забагато всього. Я розумію, що то все тягнеться, напевно, з дитинства. Є якісь такі моменти, що я розумію, що там, де треба сказати ні, я не можу сказати ні. Якби я ставлю себе в такій ситуації завжди, що я хочу допомогти, але це якби ефект на моє життя. Воно мені не потрібне. Це не моє. А як хочеш, щоб було? Я хочу, щоб було правильно, щоб була ота свобода. Розумієте, щоб та була свобода, щоб я могла робити те, що я маю робити, щоб я бачила свій шлях, по якому я маю йти. Ну, як ти хочеш себе відчувати при цьому, коли ти живеш своїм життям? Вільною, щасливою. А чому це для тебе важливо? Тому що це моє життя, тому що я хочу бути вільна від цього всього. Тому що я бачу, що я можу зробити набагато більше для себе, для своєї сім'ї, для своїх близьких, і взагалі я можу дати більше, чим я на сьогоднішній день даю. І тоді який буде найкращий результат нашого сьогоднішнього сеансу для тебе? Звільнитися від тих прив'язок, зацепок, від тих всяких підключок. Я вільна, я можу робити, я творець свого життя. Угу. А підкажи, бабуся Надя, з якою гадали, це та ж бабуся, у якої яйця почистили? А це як ім'я сестри, з якою ти там? Світлана. Світлана. І ще підкажи, ти сказала, що донька, яка не вижила, і аборт, це одна і та ж сама дитина, чи це різні? Дочка народилася, вона народилася недоношена, в неї не розкрилися легені. А ім'я давала їй чи ні? Хотіла назвати Анастасія, але так і не назвали. Порахуй від 3 до 1. Ти розслабишся і увійдеш в ефірний простір. 3, 2, 1. Вікторія, ти в ефірному просторі.
Так. Тоді на рахунок 3 знайди ефірне тіло Іри. Іра. 1, 2, 3. М, Чую так. Один голос каже, вона за мною прийшла, якась як біла істота в секторі магії знаходиться. Мгм. А Іра та якби закрита таким, щитується яйцем. Такий сірий овал. Щитується це як двері в потойбіччя. Ну, і воно таке, як пласкі, широкі, ось такі двері просто, які її закривають. На голові знову ж таки та миска з яйцями під правою ногою. Бачу, хтось підсовує із сектору інтерферентів, та якби підсовує їй під ногу свічка. Так і щитуються свічки. Тобто такі, як із воску, воскові. Мгм. Ну, такі жовті. Так. Навколо там, де талія, Мгм. там якийсь, так якби сновигає якийсь предмет, як по орбіті навколо. Крутиться проти годинникової стрілки. Так, добре. Поки що від'єднайся від всього цього. Так, Повернись до Ірини і так. считай її ефірне ДНК. Чи це Ірина? Це вона. Так, І так. запитай у неї дозвіл попрацювати з нею для неї. А вона так якби визирнула, так вибулькнула із того яйця, вона так в коконі. І каже, що дозволяє. І бачу, я чую завернута в тряпочку, і бачу якийсь магічний ритуал по відношенню до неї в такому шматку матерії. І так там Так. так світиться і чорне, так якби такі якісь Мгм. різні енергії. Так, що це за шматок матерії? Яка Е, суть цієї енергії? Це зв'язано із роковим судовим засіданням. Мгм. І хтось це тримає в секторі магії. Зараз я знайду. Так. Хто знаходиться в секторі магії, я наказую проявитися. Там така жінка, як жаба, із нижніх цих жіночих органів, так якби вона вироджує щось чорне. Так. Що вона там вироджує? Так. Зараз спершу треба запитати, як її звуть, хто вона така. Добре, наказую їй відповідати, хто вона така. Вона каже, колега по роботі, і я бачу, як вона цю тряпочку з цим підклад робить. Там такі столи, і вона прийшла, і так якби під стіл кудись, там, може, шухляда є, або такий, вона так нагнулася і так от раз туди поклала. Можливо, це навіть так якби, зараз я подивлюся. Воно одночасно щитується так, як жуйка прилипло, може це тільки метафора, але я бачу, що воно там лежить
а виглядає, можливо, це пирожене. Як кекси в такій цій. Мгм. Так, наказуй їй відповідати, як її зовуть, як її ім'я. В неї, бачу, роги з'являються, і такі, як то, що дістають із печі глечки, такий рогач. Мгм. Як її А знає вона Ірина? мати її подруги. Якої Вона подруги? каже, почекай, бо то треба дивитися. М, Треба подивитися той момент, скільки було років Ірині, бо вони ж брешуть. Так, Е, подивись, з- скільки було років Ірині, коли вона робила цей магічний ритуал. е, Я бачу, що над Ірою стоїть Ігор. Мгм. А те, що вона сказала, що вона мати її подруги, типу Світлани, це Так. це брехня. На На це якби прив'язка на цю ситуацію, але можливо там ще була магія від тої подружки, але саме це я бачу, і це Мгм. пов'язано із а імені її не йде. Вона каже, що колега по роботі. Мгм. Я Так. їй наказую сказати, що вона робить. Мгм. І я бачу, що вона тримає в руці таку, як вона щитується лялечка, Мгм. якби зшита з тканини така. І Так. там біля неї ще якась фігура, така менша її сестра. І Мгм. та сестра ось так от коле такими чорними голками, там, де ноги. Так, А, наказуй їм відповідати, що вони роблять у просторі Ірини. а, Вона показує, що вона ось так от якби загрібає, щитується, загрібає. І я бачу такі, як золоті монети. Так, а мета цього магічного ритуалу, який вони роблять? Бачу, як навколо родового центру ось ця орбіта і така чорна штуковина літає. І це програмування на збитки. І така сама штука над головою. І це причепилося, воно так от кружляє, і так якби отак шух, нирнуло в ту миску. А в тій мисці я бачу, як Іра буквально давиться тими яйцями. І бачу, як ці от яйця, ця от енергія, якби з яєць зроблена, потягнулася до правої ноги, і я чую ненависть до себе. Мгм. І коли ця ненависть до себе вперше з'явилась в просторі Ірини? Я бачу ситуацію, коли батько, її батько, Василь, Е. так? Василь, так, він звучить Василь, він підійшов до вагітної матері і так ось двома руками, так якби на її живіт, а вже вона щитується доросла, так якби має народитися вже Іра. А він так ось руками, але він як одержимий такий духом, у нього роги, такий хвіст, як чорт.
І коли Іра всередині мами це побачила, цього демона, то вона ось так якби схилилася і сховалася. І бачу, як в цей момент до серця зі спини, з тієї сторони, де спина, такий імплант став на спині чорний, а вона ось малюсінька така, дитиночка. І такий шланг, і я чую, витікає її енергія, тобто відбулася підключка, а у неї страх за себе І і хто, відчуття цієї домінації. хто власник цієї підключки? Так, в секторі магії якийсь пожирач, це як програма, дух такий, виглядає морда така з зубами. Так. Мгм. Ось зараз я вважаю, це егрегор, егрегоріальна структура, домінанти батьків над дітьми. І тут же з'являється в секторі магії Світлана. Так. А Світлана – це сестра? Зараз я подивлюся. Так, Зараз я хто її така Світлана? Так, це її сестра, яка показує на цю миску і каже, нехай вона жре сама. Так. А, наказує відповідати Світлані, що вона робить у просторі Ірини. Вона показує, нічого не сказала, показала, що вона ніби спідничку так підняла догори і ніби викакала таку бульку чорну, щитується зрада. Вона буквально, вона могла зробити по-інакшому. Тобто в неї був варіант взяти за руку, ну і просто втекти. Мгм. Щоб цього не робити, щоб не їсти, захистити, тобто щось там говорити, але вона. І ось бачу, як ця чорна булька, оце як пук такий, знаєш, Мгм. просто ось на голову. І звучить Світлана, оце її ця чорна енергія, передача, я чую, передача конф'юзу, а Мгм. конф'юз – це непередбачувана реакція, ситуація. Так. Чи бачить все це Ірина? Вона зараз знаходиться так, як в цій кульці чорній. Я зараз ще хочу подивитися, куди далі йде і хто власник цієї егрегоріальної структури. Мгм. Домінанти батьків. Так. Наказує проявитися власнику цього егрегора. Так, там з'являється змія, щитується магія підкорення під цим. Це як такий сосуд, а там ця от змія, магія підкорення, домінанти, я чую, фальшивих батьків. Так. А хто власник цієї змії? Так, я наказую йому проявитися Проявитися. Так. Власнику цієї змії. в його енергосфері, там, в його просторі. Бо там якась куля така прозора з'являється, і там воно пішло, ніби я викликаю, але я нікого не викликаю. Просто наказую проявитися, бо він знаходиться у енергопросторі Ірини. Ірини, а енергія Світлани в ній якби домінує. Так. Ірини. Так. І хто там проявляється в його просторі? Щитується власник сарказму, ніби такого насмішник, знаєш.
Так, наказуємо відповідати, хто він такий. З'являється, він виглядає як людиноподібний інсектоїд. Морда як у... Ой, щось сперечається, каже, щоб я до нього з повагою. Інсектоїд і крила такі. Так, Каже наказуємо Люцифер. відповідати. Угу. Так, а чи є контракт у Ірини з Є. ним? Угу. У неї є з ним контракт. Я бачу, що він та якби знову таки іде сер такими яйцями. З нього вони так би випадають, такі яйця. Так, тоді проявляємо цей контракт. Зараз я І спитаюся Ірини, на що вона погодилася в тій ситуації їсти яйця. А вона каже, з'їсти ту миску будь-за що. Прийняти домінанту Люцифера в своє життя, а також показує на цю як колючий дріт, який отак от крутиться навколо талії, навколо голови. Каже Шані, прийняти домінанту Шані, і ось показує, то воно таке виглядає як тряпочка з такими ніби кристали чорні і такі трошки як блискучі, і тут же щитується як печенько таке, як кексик. Ось, і тут же рука з тою лялькою, і ось ця от її сестра, і отак от тикають. Тобто всі ці ситуації із судом, і з тим всім, і я бачу, що вона та якби зав'язана. І оцю ситуацію з судом, з Ігорем, так само тут прописано. Все відбувається ось там, в тій ситуації. а що Вона вона каже, що віддала своє бажання жити, і бачу, як у неї енергія, як яйце таке, із нижніх чакр буквально так виходить. Вона так якби, зараз я подивлюся, що це за яйце, а там якийсь зародок життя. Так, що це за Я енергія? чую містифікація. Я бачу, що це щитується Іриночка. Тобто я бачу, що це вона маленька, внутрі утробно. І ця енергія як відділяється і йде до батьків, що зачали її. Я чую в гріху. Вони щитуються як один до одного чужинці. Так. Батько буквально як одержимий тим демоном з рогами, буквально духом Люцифера. І тому разом із цим зачаттям він передав доньці ось цього духа, я чую невірства в себе, і відлучення від життя, від світла. І Так. бачу, що, власне, оце те, що блистить, оті блискітки на тій магічній штучці, що та Шані з сестрою робила, то це, власне, ті енергії підкорення батьківській владі, генетичній батьківській владі духу Люцифера. Угу. Так, поки що від'єднайся від цього і повернись до контракту. Ну, це і є той контракт, бо в контракті все це, так якби, ця модель життя, так якби, серед мільйонів різних варіантів посилюється саме ось цей негативний варіант, тоді посилився, і це ось ці, так якби це все сьогодні Ірина має ці наслідки того рішення з'їсти ті яйця. І тут я бачу, як вона встає і стає така велика, і я чую доросла.
Тобто буквально її сьогоднішній розум, так якби війшов в ту дівчинку, і вона встала так, а миска опинилася в неї під ногами, під правою ногою. Зрозуміло тепер. Зараз я пишу, що відбувається. І вона так от крутить біля голови. А бабцю як Ніна звати? Так, Надя. Надя. І вона так, зараз я перевірю, і вона так от крутить біля голови і каже: ти що, здуріла? І так от миску тої ногою правою, зараз я подивлюсь, куди вона жбурнула до Гріша. Так, так, Лап дядя. ногою цю миску, так би, знаєш, як наступив на неї. А вона каже: їж сам. Так, І бачу, що це та енергія, яка застигла в ній ще з дитинства, накопичилась, я чую, акумулювалася завдяки ось цієї магії, яка була вчинена тою Шані. так. А чи хоче Ірина розірвати цей контракт, відмовитись його підписувати? Ну, тут контракт на контракті. Треба зараз все по черзі. Зараз цей момент треба до кінця роздивитися. І я кажу Ірі, що вона бажає. А вона каже: повернути собі своє. Каже, витоки життя. І показує на ті яйця. Я дивлюся, воно такі, да, якими сере цей Люцифер. А чому він ними сере? Вони так як Чому? падають, як у курки, знаєш? Отак одне Мгм. за одним падає. Так. Що це? Що? Я чую, тому що він їх зневажає, знецінює. Тобто Кого він їх? використовує. Ну, ці енергії, які йому потрапили, ці енергії життя. І там той зародок Іри. Треба дивитися, що сталося в тому зародку. Так, так. Коли воно там з'явилося у нього? Я кажу Ірі, щоб вона тягнула ту ситуацію буквально, так як заглиблена така, що там відбувалося. І я бачу, як вона витягла, то точно так же, як оця, от, як тряпочка така, знаєш, Мгм. і ось так, як така велика, як мішок такий, мішковина, і так от розкрилося, але вже велике таке. І там я бачу її ефірне тіло. Скрутилося так, як, знаєш, як крильця метелика прозорі. Так. І що відбувалось на фізичному плані, коли це з нею трапилось? Я бачу, що це відбулося тоді, коли вона була внутріутробно, і вона вже тоді підкорилася домінанті, щитується, демона свого батька, при зачатті буквально, і стала, ось це символізує, що вона ніби несе яйця для Люцифера. Тобто ось цей аспект, що вона казала, що як тільки вона накопичує гроші, відразу вони знаходять, куди витекти. Так? Ось воно, це зачіпка. Тобто вона втрачає цю творчу енергію. Вона буквально, це як він як інсектоїд, так? Ну він чому, ну, як безполий, скажімо так, безстатевий. Ось. А вона така, як ніби як фея, на яку накинули таку сітку. І я питаюся, що спричинило. І вона в руках тримає якусь енергію таку сяючу.
Так. Каже, що це її додаток Що це до означає? життя на землі. Що це за енергія? Зараз я подивлюся. Якесь сяєво. Я їй передаю, щоб вона показала, що відбулося тоді, коли вона отримала цю енергію. Що це таке? Вона каже, додаток до земного життя, до земного втілення, периферійний, десь якась периферія. Так, і від цієї енергії пішла ниточка, так як сюди, в сектор прийняття рішень і жертвоприношень. І з'явилась така петля, а там такий чорний енергопростір. Так. І хто власник? Там такі двері. Так. Цієї петлі? Буквально це як ніби чоботи, як ноги донизу від колін цього Люцифера. І я бачу, що дала згоду на земне втілення під приводом конфлікту між світлом і темрявою. Я їй передаю інформацію, буквально щитується, що оживляю її там і кажу, що Іра зараз собі може передати інформацію по її енергетичним потокам в той період, в той час і в ту подію, коли вона підписала цей неземний контракт. Так. І бачу, що зі сторони, так от енергопростір так якби розділився, і там і зі сторони інтерферентів, і ось з правої сторони, так ніби знизу, тягнеться така рука з кігтями, щитується звір Люцифер. Мгм. Так. Наказуємо А, відповідати, що він так. робить у просторі Ірини. А він каже, що він домінує над нею і що він її з'їсть. І каже, що він сере їй яйцями. Так. І показує ті ситуації, де та бабка якісь яйця викатує, якийсь цей ритуал. І Так. каже, А що він навіщо? її з'їсть. Навіщо йому це? Він каже, конфлікт між злом і добром, війна світів. Вона прийшла непрошена, каже. І я Мгм. бачу, як розділилось це енергопростір. З однієї сторони, ось тут він чорний, а з тої сторони, де її вище я, там таке сяєво, і стоїть як величезний ангел. А ось тут вона в тому яйці посередині, в тому сірому, за тими дверима. Мгм. Так. А запитаю в неї, Міжгалактичний якийсь контракт. Мгм. Давай проявляємо цей контракт і дивимось, яка його суть цього контракту. Я бачу, що ця енергія страху, так як вона як в камінь ніби зайшла, ось тут чорний. А я їй кажу, щоб вона не боялася, що все під її контролем насправді, що цього всього немає. І він дуже сильно злякався. Ось цей щитується ідол з тою цією Мгм. рукою з кігтями. І каже, вона прийшла. Так, хто вона прийшла? Він показує на мене і каже смерть Люцифера.
Мгм. Так, повернись до цього контракту міжгалактичного. Яка суть його? Зараз я показую Ірині, і вона ось так от, як задки, виходить з тої каменюки і дістає голову свою. А у неї голова, так як яйце, оці інсектоїди, у них голови такі, як яйце ніби, так? І Так. у неї таке ось яйце на голові. Я їй передаю інформацію, що вона насправді відмовилася їсти ті яйця, і їсть ті яйця, той її дядя Сам. Гриша сам їсть, що у неї вже нема цього всього. Мгм. А вона каже провалля і показує, як 7 чакра взагалі так якби вчитується в полоні, а там, де 6, де голова, так Мгм. от як провалля таке чорне, щитується батьківська генетика, дух Люцифера. Я їй передаю, що це всього лиш дух. Так, це всього лише енергія, інформація, яку вона її божественним розумом може переформатувати і відмовитися зараз в той період зачаття, переймати це батьківські прокляття. Ось вони. Мгм. На фізиці він так кожен раз, коли проклинав, то тебе прив'язував того свого духа. Я їй кажу, що вона вирішує все, а батько має забрати всю його ту магію, бо він Так. знаходиться по відношенню до неї в секторі магії. Так. Нехай наказує йому це зробити. І Повністю я забрати бачу, його магію. як вона бере, і ці його руки, які ось матері, так от на живіт, просто так якби відтягує ті руки його і каже: я сама прийшла у світ. Так. Нехай прибирає зі спини під ключку. Те, що Так, там і в коли цей вона момент. народжується, то я бачу, що мати закрила прохід. Ось оце вона як в тому камені сиділа, вона голівонькою билася, а мати не пускала. Мгм. Я передаю, що вона може зараз з матір'ю домовитися на енергетичному рівні, щоб мама народила її. Я бачу, як вона народжується легко, йде по шляхах і народжується в світлі. І так тільки бух, як пульнула якоюсь чорною енергією в когось. І каже: забери свій шприц. Мгм. От, і бачу, як в руку такий якби металічний. Ось, і вона відмовляється, і я бачу, як це прививання, то просто іде тому лікарю просто до нього. І вона злітає і каже: генетична дисперсія. І відмовляється, і бачу, розриває цей контракт. Міжгалактичний? Ну, ось цей з цим лікарем, і зараз Ага. я йду далі. Так. Ще одна подія. І я їй кажу, щоб вона показала, і тут вона раптово встала, як ангел, сяє так дуже сильно, і каже, що якось на стику сфер і епох, що вона прийшла, щоб, каже, ось так от розтормошити, розбудити людство. Що це означає? А ім'я в неї таке дивне — Арія. Так. Чи Ерія, чи Арія. Арія. Мгм. Так в чому суть її місії?
Вона показує, як вона знімає як скафандр таку ту чорну енергію, віддає до тебе Люциферу, власнику. І зараз я її спитаюся, і вона, ось та книжка величезна, так от перед нею, і вона із середини, між листками, дістає ось, власне, ту зміюку, яка там була між тими магія Мгм. батьківського деспотизму, Так. тобто передача духовного насліддя генетичним шляхом через народження, через зачаття. Тобто контракт пов'язаний із передачею духа Люцифера, власне, через батька. Через батька. Так. Вона Каже може подавлення материнського інстинкту, і я чую кровотечі. Тобто ці її проблеми були пов'язані з тим контрактом. Так. І вона може зараз відмінити підписання цього контракту, прибрати все чужорідне зі свого простору. Так, я їй говорю, щоб вона подивилася, на що вона тоді погодилася і чому вона погодилася на це. Важливо дізнатися, що було такого, чому вона погодилась віддати своє творче начало, своє оце все заради цього генетичного змішання. Мгм. Так, запитай. Вона каже, що її цивілізація аріїв, Мгм. і показує там, де сектор первотворця, таке сяйво, каже, що ми досягли успіху в усьому. І показує таке, як місто в небі, Мгм. яке як кришталь сяє все. Каже, що вони створили досконалу цивілізацію богів. Так. І показує, як оця чорна енергія, ось там, де люциферіанський простір, знаєш, як така бомба, велика бомбочка, від якої так от потяглося та чорна магія. І воно ось так тягне, протягується просто до того світу арії. І каже, що зло зайшло занадто далеко, називає їх когось посіпаками, посіпаки. Я питаюся, Так. хто посіпаки, і вона показує людей і каже, Гарець, люди землі. Так. І чому вона підписує цей контракт і погоджується на все це? Вона каже, що вона обирає тіло Амгарець, смертної людини, щоб втілитися, зрозуміти і піти своїм шляхом, тобто зробити вибір і повернутися. Так. Цікаво, навіщо це? Запитаю в неї. Вона каже, що ми повинні припинити досліди над людством. А які саме досліди? Вона показує ось так, от як кулю таку раз і перевернули. І вона показує на той імплант у неї в енергопросторі, де шоста енергетична ця система має як, знаєш, як оце золото видобувають в ЮАР, наприклад, і дуже глибокі такі скважини.
Да, О, провалля, це ти сказала. Мгм. Ну, це так, воно як скважина має прямо такий от рельєф, і воно щитується як вхід в преісподню, і там є під ногами відбувається як оці двері, каже, вхід в потойбіччя смерті. І дістає ту миску. Каже, посвячення. І в тій мисці вона так шух, оцю миску поставила, і в цій мисці такий хрест стоїть над тими яйцями. І там такий, я чую, повішений чоловік. Вона каже, він теж із наших. Каже, ми прийшли з небес. А інші люди є, вони якби знизу. Вона каже, що вони створені штучним шляхом передачі генетичного дефекту через батька, Мгм. через Так. батьківство, вона каже. Батьківський егрегор, домінанта, каже, злості над любов'ю. Так. А в чому суть цих експериментів, які вона хоче зупинити? Ну, вона каже, передача батьківського гену по А, духовній спіралі а буття. хто проводить ці експерименти над людством? Вона показує на цього Люцифера, який сере яйцями, а також від тих яєць йдуть такі, я чую, експерименти вона каже, людські уряди. Мгм. Так. І що вона хоче, що вона хоче зараз зробити, щоб виконати цю свою місію? Вона показує, як вона знімає цей, каже, костюм Люцифера, цю генетичну залежність. І вона каже, що вона очищає спіраль ДНК. Вона каже, що вона розлючена на беззаконня. Тобто вона проявила волю, і не тільки вона, бо там, де сектор первотворця, я бачу дуже багато людей, у яких це не можна назвати, ну, як ангели стоять сяючі, як праведний гнів, обурення діями, і я знову чую ведення експериментів над свідомістю, генетикою людей. І буквально я бачу, як виводять людей штучно. Я чую капуцинів, перетворюють людей буквально понижають в еволюції до рівня тварин. Так. І що вона хоче зі всім цим зробити зараз? Вона показує, як вона бере цю змію і буквально її ось так, а вона так тріпоче, і в неї такі навіть лапки є у тої змії. А вона бере її так от як крутанула, і в неї така прямо ця, як шелуха, і вона як крутанула і перекрутила, розірвала цю зміюку, і в змії знаходиться такий стержень такий, сяючий. А вона каже, що це її доля, її вибір, це те, що витягнули вони, і утворилось це провалля. Так. Вона каже, дотик, генетичний дотик зі злом. Так. І що вона хоче з цим стержнем зробити?
вона каже, що вона повернулася, ну, тобто виконала умови того контракту. Вона каже, що вона повернулася, буквально показує, як вона розгрібає це провалля і так іде ось в сторону первотворця, в цю вправу, і буквально такі глиби каміння прибирає у себе зі шляху. Так. Нехай вона повністю зцілить свою 6 та 7 чакру. В цей Там момент це я бачу, як в цій книжці із сектора інтерферентів виходить такий величезний енергетична куля, така сяюча. так, що це за енергія? Це її душа. Буквально вона вмощується ось сюди, в серце, в сердечний центр. Я їй передаю, щоб вона не спішила. Хай вона не поспішає, а все щитає ДНК і попередньо очистить від, я чую, сугестії з демонічними духами, і нехай перетворить все, що можна перетворити чужорідне на її, тобто очистить її істинне духовне сяйво від всього чужорідного і прибере цю сугестію. Я бачу, як вона буквально так якби зубами розриває це. Я їй передаю, що вона очистила і повернула тільки ті енергії, які відповідають її генетичному коду, який вона отримала при сотворенні її божественної сяючої душі. Арія її звати. Так, і що відбувається? Це і відбувається, я бачу, як це провалля буквально з неї ось так виходить. По мірі того, як зцілюється її душа, а вона така ніжна, там сокровенна. Мгм. Ось, і вона так ось зцілюється, і бачу, як в неї такі величезні крила за спиною, шух, прямо аж вітер пішов такий. Так. Подивись її 7 чакру. Ти казала, що там в полоні вона була. Що Зараз зараз? зараз одну секундочку, вона там сяє все, і вона ось так дивиться зверху на себе. І я бачу, що вона виглядає так, як протилежність, так як там була така куля чорна, і потягнувся такий шлейф так якби до неї, до її вищого я, то зараз вона так от дивиться на себе і виглядає якраз навпаки. Зверху ця куля, а внизу отак от воно де стоншало, посіріло, і там є такий момент ключовий, щитується сугестія. А що таке взагалі сугестія? Так, так. Считай, що таке сугестія. Я чую, що це символ зв'язку із демонічним духом. І я бачу, що це зав'язалося тоді, коли я бачу, хтось їй робить, яйце розбиває. Так, подивись, хто це робить. У Я секторі наказую йому проявитися тому, хто розбиває яйце. Я бачу, що це мама, яка каже, що ми тебе посвятимо. І бачу, як вона бере і такі чорні енергії накладає зверху, як на статую. А Так, виглядає таке, ніби вона бере, як оті коров'ячі какашки, і так от наліплює просто на голову. І я бачу, як Іра нахиляється і цілує ноги Христа. Посвячення в християнський егрегор смерті. Я чую сугестія. І бачу, як їй одягають такий чорний хрест на шию, і в цей момент у неї так якби цей кулон
цей ланцюжок відрізає голову, і голова та якби покотилася оттуди. Я чую втрата власної думки. Так. Чи бачить Ірина, що відбувалось? Так, вона бачить. Мгм. Так, передає, що вона може Каже, що вона відмінити. на це погодилася. Мгм. Бо вона каже, що їй треба відмінити свій шлях за угодою, каже, Аріїв. Так. І цікаво, а що тільки Арії приходять розірвати свої контракти? Подивись, чи тільки Я Арії їй приходять. спиталась, а вона каже, ну так. Мгм. І вона каже, що показує, каже, люди землі, вони втратили свій голос, каже. І показує, що люди так якби роботи ходять, як живі мерці, а їхні душі знаходяться в полоні у, каже, Люцифера, і тільки такі тонесенькі ниточки живлять їх, щоб ті приносили плоди зла, щоб ті Мгм. робили зло повсякчасно. Вона їх називає чомусь марійці. Так, а Я чому? спитаюся, чому вони марійці? І вона показує якусь статую, яка знаходиться в секторі магії. І Так, каже Мара, і ця статуя сидить, і якби несе яйця чорні. І каже, так. сугестія. Мгм. Так. І коли ця статуя з'явилася у просторі Ірини? Ну, власне, коли вона ось одягає цей хрест, це посвячення, вона каже в Марійці. Так. Чи хоче вона все це відмінити? Всі ці посвячення? Хрещення це. Мгм. А це символ хрещення був. Так. Чи хоче вона все це відмінити? Так, вона хоче. Так, тоді вона може це зробити. Відмінити, відмовитись все це приймати, прибрати всі наслідки зі свого простору. Вона ось так от показує знову біля голови, каже, мамо, ти дурна. Каже, що ти мені накладаєш? Так, хай І відмовляється приймати все це від мами, да, і дозволяти мамі робити все це з нею. вона це зробила, і в цей момент я бачу, як вона витягнула ось так у себе з між ніг, я чую, із сердечної чакри. Тобто відбулося як пониження енергетичних центрів. Витягла такий чорний, як яйце, і розбила його. І там витік той чорт, який заскакав, як на сковороді. І вона каже, прибери мені тата від мене. Так, І показує той момент, коли вона вагітна, ось вона з животиком, і каже, забирай твої прокляття на тебе ж. І я бачу, як як мама, оце всі ошмьотки такі накладала на доньку, бо вона була в аб'юзивних стосунків і фактично сама була винна в тому, що дозволяла собі насилля над собою. То Ірина все це віддає, а я кажу, що йому наказую, Василь його звати, щоб так, він його власними руками і власним ротом повертав до нього ж все те зло, яке він випромінював і проявляв до своєї доньки, бо я йому показую, що він знаходиться, а від нього так і йде, як тільки дивлюся, агресія, зло. так. Нехай Я всі йому прокльони показую, так. свої забирає і все до нього приймає все це. Я чую, що я йому читаю такий вирок, Мгм. зачитую кони Всесвіту. По конам Всесвіту кожен творець повинен випробувати його, я чую, Творіння. прокляття на ньому ж.
І я бачу, як ця сугестія, ця енергія чорна буквально сходить як спливає. Так як до жирної основи не чіпляється щось, так? Як відштовхується. І так я бачу, як енергосфера Ірини очищається, і він так шух і уходить. Я передаю Ірі, щоб вона виштовхувала всі чужорідні ці енергії, відмовлялася приймати за істину ті його всі прокльони, нехай він забирає все, що йому належить. А вона сьогодні розпочинає її нове життя. Так, вона сотворяє її нову реальність, перепрограмовує її мозок на успіх в усіх справах, де вона, чого тільки вона не торкається. Я Так, бачу, вона вона бере вільна. такий величезний камінь, і як жбурнула його в ту пропасть, де той Люцифер був. І я чую, арії закрили портал. Мгм. І Так. вона закрила цей портал. А що за І портал вона закрила? от в сектор інтерферентів, той, що був портал відкритий, який закривав її майбутнє. Мгм. Так, чудово. А ще перевір цей міжгалактичний контракт, чи розторгла вона його? Так, я бачу той символ, як вона ніби отак його розірвала навпіл. І каже, що це таке Боже, Богові Боже, бо ворогу вороже. Навпіл. Вона каже, що вона. І я кажу, подивилася зараз, я дивлюся, що в її енергосфері відбувається. Тобто воно відбувається зараз в багатьох проекціях, в багатьох вимірах і в її енергопросторі, а також енергопросторі, я чую, суцільного світу. Мгм. Так, і що відбувається? Те саме відбувається, тобто вона як в малому масштабі звільняє свою душу, то в великому масштабі, зараз я подивлюся, як на цих людей землі, цих сплячих, які ходять там, як Подивись, зомбі. як це впливає на них. Ось я бачу, у них з'являються такі, якби в голові, такі лампочки, які раптово включилися. Але ці лампочки пов'язані всі, ця енергія прозріння, вона пов'язана з тими їхніми душами. Тобто вони раптово згадують, хто вони такі, що вони втратили свій потенціал. Тобто я бачу, що є люди, які ще мають силу боротися, так, ось вони арії, так? І ті, які вже втратили, тобто опустили свої лапки і впевнено так якби йдуть на знищення. Так, давайте передамо всю інформацію і аріям, і всім іншим людям про алгоритм звільнення. А ті, от, що стоять там, ці ангели, кажуть, наш план спрацював. А який план їх спрацював? Іра показує, що ось таке, вона щось як таку кулю тримає таку. І каже, розум зростає. Що це за кулю вона тримає? І таке щось там, як їсть. Я питаюся, що це вона їсть. А вона каже, нова реальність, новий світ. Каже, тут і зараз, в моєму розумі. І що це показує, означає? як у неї тут от, таке, як лампочка сяє таке. І що це таке? Що? Ця лампочка, яка сяє, що це означає? Вона показує, от я бачу, як від душі, де оце зайшла її душа, повернулася, такий ось канал, а також вниз,
щитується як суцільний енергоцентр, ось такий от сяючий. І бачу, це як на ньому нанизані такі кулі, тобто енергетичні центри, ну, як кажуть, чакри. Угу. Вона каже, осяяння думкою, прозріння, Добре. ось тут талант. Так, подивись, чи прибрали повністю був дух невірства з себе у Ірини, чи прибрала вона його повністю? Ще ні. Ось ця ситуація, я бачу, як вона рукою ніби під стіл, а там з однієї сторони ніби жуйка приклеєна, а з іншої сторони, так от, ніби жуйка така, знаєш, прилипла до стола, але можливо, це навіть прослуховування йде. Нехай вона перевірить на рівні фізики, чи нема там якогось девайсу. І бачу, що від тої білої штучки іде така чорна підключка до цієї шані, що стоїть як жаба. Так. Ось. На чому ця шані тримається у просторі Ірини? Де зачіпка? Якась дисфлексія. Що це означає? А вона каже, розбіжність між думкою і рішенням. Так би між думкою і думкою. І я питаюся, коли вона, де знаходиться ця дисфлексія в неї? Вона знаходиться в енергетичному центрі народження дітей. Так, і коли вона там з'явилась? Вона показує, каже, коли вона народила мертву доньку. Ось я бачу ту дівчинку, у неї вона вся така темно-червона, і душа виходить так би через ніжки. А тут нічого не дихає, як блок. Це теж донька Арії. Так. Передай Ірині, що вона може змінити цю ситуацію і народити в ефірному просторі цю дівчинку. Це ж вона казала теж, що вона прийшла. Тобто, і Іра каже, що це так сталося, так якби нагадування про її місію, бо вона задумувалася так, про цінність життя. І я бачу, як ці дівчинці роблять як якесь штучне дихання, так шух-шух ручками, і в неї побіліли ручки, і вона закричала, і ця чорна енергія так би витекла з неї. І я передаю Ірі, щоб вона, якщо вона хоче, нехай вона обдарує цю дитиночку любов'ю і подарує їй життя. І я бачу, як потягнулася енергія із сектора, там, де просто утримувала її насильно, в секторі інтерферентів. Аж вона так от витягнулася з такою силою. І я цій дівчинці передаю, що вона повернула всю її енергію, бо ніхто не має права насильно її утримувати. Вона тільки тут і зараз. І всі часточки її душі також пусть повертає. Так. А Іра каже, що вона дарує їй життя. Угу. Так. Вона може допомогти їй перейти у простір, де відпочивають душі. Так, я передаю цій дівчинці, що вона хай переходить в той простір, і вона так якось як кулька перекочується, робить такі от якісь рухи. Я їй передаю, що вона пішла прямо, нехай вона свій шлях зробить прямим, і хай вона спершу, і вона це все робить. І бачу, що в тому сяєві десь як відчинилися
двері. Я їй передаю, щоб вона перевірила, чи це той простір, де відпочивають вільні душі. Так. І бачу, як в цей момент, і буквально із нижніх чакр у Іри, таке як народилося щось, і поповзло таке червоне якесь, і поповзло в сектор інтерферентів. І я кажу, стоп, що це таке, бо воно вкрало щось, дитину вкрало. Так. Заморозь їх. Я І заморожую. так, подивись, що це таке, що це за енергія. Воно щитується дисперсія, і я бачу, що це пов'язано з тим колом. Так. З яким колом пов'язано? Уколом, А, який, колом. зараз Мгм. я подивлюсь, кому його зробили. Тут цій дівчинці зробили цей укол. Якась дисперсія. І воно щитується як наукові досліди. Я бачу, що там не все так просто з твоєю дитиною. Мгм. Так. Ну, Ірина може заборонити робити будь-які досліди з дитини, робити уколи їй, Так, вона в повністю той момент прибрати дозволила, цю вона енергію. відмовилася від дитини. Буквально ось так я бачу, як вона закрила своє серце. І я чую, що вона тебе віддала її на кусь такий, як цей кіготь. Так, Мгм. тук-тук, цокає. Я їй передаю, що вона може зараз повернутися, подивитися на свою донечку, відмінити те рішення, Так. відмовлятися від неї. Хай вона її прийме і передасть її божественну душу в найсвітліші шляхи. І я бачу, як вона ту дівчинку стоїть і відриває від неї ті крильця, як від такого метелика прозорі, що символізують недорозвинутість душі. Так. Її енергосфера збільшується, вона перетворюється на, ну, як вільна, оцей символ крила, і вона полетіла. Подякувала. Так. А Іра встала і каже, я народила живу дитину. Вона живе. І така вона вільна, спокійна, так радісна. Так, знаєш, як тягар такий, знаєш, як каже, я вільна. Так. А подивись, що зараз з дисфлексією у просторі Ірини, чи прибрала вона його? Вона бере цю енергію, це такі, як кулька така енергетична, і вона зараз потяглася в сектор магії, і знову там ця магія, ця вуду, ця ось тримає Мгм. ту ляльку. Так. Так. А на чому зараз ця вуду тримається у просторі Ірини? Ні на чому. Тоді передає Ірина, що вона може повністю прибрати цих відьом, наказати їм забрати весь свій вплив, всю свою магію і очиститися від них повністю. Я бачу, як виривається буквально цей стіл, як роз'єднюється надвоє. Так. І виривається та чорна енергія, а це було щось з їжею дано. А Іра бере так, точно як кексик, переживала там, це що, і виплюнула, і потім з розгону як ляпне це їй в морду цій Шані. Шані. І та сестра її збоку. Якось носи звучить. Я їм наказую, що вони по конам Всесвіту негайно повинні забрати всю їхню магію і примінити на них же те, що вони. Я бачу, як в цей момент Іра ось так розмотує ту штуку, яка навколо неї там моталася. І цей фігура темна, ця
Ігора, шефа. Мгм. А вона темна не тому, що він темний, а тому, що вони зав'язали оці всі стосунки, так якби матриця до матриці. І це ніби Так. його темна матриця. І вона теж пішла геть. А Іра бере і розламала цей весь стіл і тими дошками б'є по голові і просто забиває тих відьом і Так. закриває тим портал. Мгм. І я Так. бачу, вона дістає такий листок сяючий і так от приклеює на, на сектор магії. І що це за листок? А там написано, що це її рішення бути вільною. О, це той контракт, який вона розірвала з тим Люцифером. Мгм. І вона каже, що це є договір між Аріями і Люциферіанським царством на землі. І вона бере, і я бачу ту енергію, той стержень, який вона витягла із тої зміюки, а та Мгм. змія ось перетворилася на таку, як ножни від шаблі. Мгм. І Так. Іра бере і ці ножни буквально так якби ламає і віддає їх от цій Шані, а Шані передає тій її сестрі, і звільняється Ірин цей от шлях, так, альфа-шлях, який веде до найкращого майбутнього, тобто звільняється її життя в повній мірі. І я бачу, як цей ось момент, те яйце, яке її тримало як в коконі, просто так шмякнулось, упало, і ці двері, які так от стояли, теж упали і ударили ту Шані і ту її сестру, і я їм наказую по конам Всесвіту негайно прибирати всі наслідки, і хай забирають ту всю магію, яку вони, я чую, торочили на Ігора і на весь світ світлих душ, і на Іру, і на Зоряну, нехай приміняють на них же. А Ірі передаю, що вона може що хоче зробити, бо вони знаходяться в її енергопросторі, нехай їх, вона каже, роздавить. Ну, хай роздавить. І Так. вишвирює, і я їй передаю, щоб вона спалила і спопелила всі енергії, які від них можуть бути, розірвала всі контракти, всі зв'язки і перетворила все те зло, всі ці зачіпки на енергію любові, гармонії, процвітання, вирішення всіх питань, які їй потрібно. Нехай вона зцілить Мгм. всю її енергосистему, так як вона їх хотіла, щоб зробити все те, на що вона здатна, на що здатна її божественна душа. Так. І І я що їй передаю, щоб відбувається? вона стерла, воно працює, Мгм. щоб вона стерла з усіх інформаційних полів всі ці прив'язки, і в кожному я чую її голос, як вона відмовляється від тих стосунків з антисвітом. Вона каже: ні, ні, ні. І я бачу, як з її пальців, такі як чорні накладки, як ніби перчатки, такі накладки, ці от з чорними такими сповзають. Я їй передаю, щоб вона відмовилася від усіх ритуалів гадання, чаклунства, до тої от тітки, до якої вона ходила, і до всіх тих, і хай вона поверне віру в себе, в свою божественну сущність, бо тільки вона творить своїм розумом і своїм творчим потенціалом свою сяючу реальність. Так. Зараз її енергосфера величезна, міцна, кругла, і вона там як ангел з величезними крилами. І звучить арія. Мгм. Так, запитаю в неї, чи все ми сьогодні зробили для неї? Так? Мгм.
Тоді Вона каже, що вона досягла своєї мети і показує на той шлях до Первотворця і до її вищих я, як воно все сяє. тоді піднімаємось максимально вгору, Так. наповнюємося енергією життя, любові, радості, благополуччя, достатку. Угу. Прощаємось з Іриною, Так. від'єднуйся від всіх і від цього. Так. Перевір свій особистий простір, усі заморожені ситуації, очисти від цього чужорідного, закрий всі портали. Так, все чисто. Я порахую від 1 до 3, і ти повернешся у фізичну реальність, з якою я з тобою розмовляю, і почуватимешся чудово. 1, 2, 3. Повертайся. Тепер Чи буду отримала знати. ти бажаний результат? Я отримала. А за Шаніну сестру її звати Насіба, тому йшло С, Насіба. Що? Як почуваєш себе? Дуже добре. Дуже добре. Чудово. Так що, дівчата, дуже дякую. Дуже дякую. Це просто unbelievable. А тепер все, ти вільна і з цим жити йти по світу. Так? Так. Дивитися тільки вперед. І тільки говорити я можу, я все можу. Ніколи не кажи я не можу, бо це є неправда. Ти все можеш. Я хочу або не хочу. Все. Так? Я все можу, я сотворяю свою реальність такою, якою ти хочеш. І собі проговорюєш. Ти думаєш, що ти хочеш. Тобто ти даєш мозку новий напрямок. Це доведено, що це дуже сильно працює. Це так. Це просто на. Це що треба все скласти докупи. Це просто неймовірно. Не знаю. Іра, а чи можемо ми опублікувати наш сеанс? Так, будь ласка, публікуйте, тільки мене забрати, щоб мене не видно було.